Тепер, коли я маю честь бути на Бродвеї у якості драматурга, що також відкрило мені двері для роботи у кіно та на телебаченні, як і всі в дитинстві я мав мрію. Та перш ніж я озвучу, якою вона була, пообіцяйте не сміятися з мене. Будеш сміятися? Обіцяєш? Добренько. Коли я ріс, то мріяв стати супергероєм. Розумієте, я хотів бути тим, кого так яскраво зображали на сторінках коміксів Marvel та DC. Я часто сидів і мріяв зі своїм духовним братом Джоні про створення власних історій, записуючи та замальовуючи їх усі. І тепер я маю зізнатись, що задовго до Майлса Моралеса ми першими придумали чорношкірого Спайдермена. Навіть двох. Що тут скажеш, ми із Квінсу. Тож, як нам добре відомо, завжди настає момент у житті кожного супергероя, коли він дізнається, що має суперсили. Моя суперсила явилась мені завдяки заклятому ворогу, моєму вчителю англійської у 8 класі. Після того, як він дав нам завдання написати вірш, те, що сталося після того, як я це зробив, назавжди змінило вектор мого життя. Бо коли я здав готове завдання, мій вірш був настільки чудовим, що вчитель був певен, я його списав. Він запитав, звідки я знаю усі ці літературні прийоми, про існування яких я тоді навіть не знав. Тому що до цього моменту, через мою дислексію, англійська та письмо були моїм криптонітом. Я навіть не помітив, як за всі ці роки, вбираючи в себе музику та культуру хіп-хопу, як навчився використовувати літературні прийоми. Типу, коли Тупак каже «Гроза погримувала грізно», виявилось, що це називається алітерація. Я теж так хочу спробувати. Пихаті політики пхають людей, а люди прагнуть до Бога. Саме в той момент нова суперсила була відкрита. Рожеве проміння на краплях роси брильянтами грає. В шумну ріку переросте стрімкий ручай, журбою розквіта гірка печаль. Ну, ви зрозуміли. Дуже скоро я дізнався, що таке метафора, порівняння, звуконаслідування, ономатопея, внутрішня рима і таке інше. Я зрозумів, що ставав сильнішим з кожним словом, яке вплітав у фрази. Кілька років потому у старшій школі я відкрив для себе світ слем-поезії. В той час я пішов з баскетбольної команди, тож у мене було забагато вільного часу, до якого я не звик. І ось що я зробив. Я перенаправив свою жагу до змагань зі спортзалу на сцену. Це було забагато років до того, як я закінчив вивчати у коледжі і Мейснера, і Вільяма Шекспіра, і Огеста Вілсона. Тоді я вчився у андеграундних королів реп-батлів, таких як Ллойд Люк, Смук та Профіт, які називали себе глухими поетами. Розумієте, ці чоловіки? Вони виглядають і звучать, як я. Вони звучать, як голоси моїх сусідів. Вони звучать, як дім. Тож тепер, як ті поети Лемон Андерсон і Блек Айс, я почав по-іншому дивитися на людей. Моя свідомість почала малювати сюжети, просто спостерігаючи за навколишнім світом. Тепер я міг зробити так, щоб звичайний робітник середнього достатку міг звучати як супергерой. Я пам'ятаю, як на розі вулиць сидів хлопець та розповідав історії, ми усі його знаємо, правда ж? І всі його історії починалися з «Йоу, раніше я був крутим». Більшість людей сторонилися його, але я бачив не просто людину з нездійсненною мрією. Я бачив людину, яка оживала у цих історіях. Я знав, що він вище, ніж усі ті мрії. Чи знали вони це, чи ні? Раніше я був крутим, йоу. Крутим, як кросівки Джордана від Найкі. Коли я ступав в них на поле, світ припиняв обертатися. Гравітація зникала, я ніби стрибав вище. На піку своєї форми я був не гіршим, ніж ідеальна людина на скетчі Да Вінчі. Я був крутим. Я не був швидким, але був спритним. Мій захист був продуманим, а рухи жвавими. Від народження я був наділений знанням, як Мойсей. Завдяки цьому я міг передбачити позицію гравця до того, як він на неї стане. Моє обличчя було неможливо описати. Скаути сказали, я мав пильне око. Мій маневр зупинить противника та змусить натовп шаленіти. Воу!
Так, я був крутим. Я зависав на кільці після вдалого китка. Я став кимось, хто мало був схожим на людину. Та хто ж знав, що я буду знищений? Хлопцем, який так заздрив моїй грі, що я стану його ціллю. Тому коли я почув хруст свого коліна, настала повна тиша. Я більше не відчував себе частиною команди. Роки відданості грі зникли разом з моїми мріями. Тому я лежав на підлозі 4 хвилини до закінчення чверті, витираючи під жалю до себе, намагаючись потонути у ньому. Немає потреби питати, чому рука, що дала все й забрала. Смак поразки мені не сподобався. Але я був крутим, йоу. Крутим, як кросівки Джордани від Найкі. Коли я ступав в них на поле, світ припиняв обертатися, гравітація зникала, я ніби стрибав вище. Так, раніше я був крутим. Тепер я знайшов себе. Знайшов себе у одержимості словами, тим, як вони звучать. Я почав захоплюватися, помітивши різні відтінки мови в розмовах людей у метро, пересуваючись по місту. Також я закохався в джаз, бо зрозумів, що це той стиль музики, який створювався з елементів імпровізації великих джазменів, як Гіл Скотт Герон, Майлз Девіс, Телоніус. Також я бажав відкрити для себе нових поетів. Тоді я знайшов Ленгстона Гюза і Джейн Тумор. Як і у кожній історії, у всіх є улюблений персонаж. Моїм була Нікі Джованні. І я насправді закохався в неї. Я знайшов афроцентричного ангела, що спустився з небес, який сидів на самоті. Вона прекрасна. Деякі моменти дорогоцінні. Коли ти торкаєшся іншої душі, то бачиш небеса. Тож, якщо це правда, то небеса прямо тут. Вона водила пальцем по небу, ніби малювала там зірки. І весь світ замовкав, поки я слухав своє серцебиття, ніби внутрішній музичний інструмент. Я підійшов зі спини і торкнувся її плеча, ніби вітер. А вона поглянула на мене, як на давно знайомий образ з її снів. Вона як ідеальний приклад асонансу, що має правильну кількість рядків. Її погляд був розгубленим, і я хотів її навчити любити те, що вона бачила. З картинок я склав її образ як мозаїку, що висіла на стінах моєї свідомості, як графіті на соборах у гетто, що звуться апартаментами. Я присів біля неї, схопив свій місячний мольберт і хмарну палітру, і почав додавати зірки до її шедевру. Я знайшов афроцентричного ангела, яка нагадала мені Афродіту, і мені стало цікаво, який би був її афродизіак. Вона сиділа на самоті, і тепер я сиджу поруч з нею. І вона така красива. Роки йшли, і, на жаль, я почав втрачати багатьох своїх друзів через насильство або у в'язниці. І це було дуже складно для мене не відчувати докорів сумління. Тому я не спав ночами і весь час думав, як можна вшанувати їх. І я зрозумів, що можу вшанувати їх, не просто розказуючи історії, а розказуючи їхні історії життя. Тоді вони зможуть жити на сторінках вічно. Я з району, де стоять великі будинки зі спана подвір'ї. Ні, насправді я з району, де мами-одиначки їдуть до роботи 2 години у спідницях-олівцях і гарних блузках. Я з того місця, де чуваки стоять у ботега, притримуючи руками джинси. Я з того місця, де працюють хастлери, а не чисті на руку копи з ними у змові. Я з того місця, де хлопці виховують хлопців, чоловіків не існує, а матері дуже юні. То що ж із нас мало вирости? Стежити за хастлерами було нашою розвагою. Нам казали, що наші нагороди – це поховальні вінки. Ми бачили скручені пальці на капоті, слова звучали, наче постріли, лунали образи,
Пізніше ми стояли у сорочках над трунами. Це ставалось надто часто. Нас навчили робити усе без жалю. Ми, читаючи реп, давали всім знати, що не боїмось помирати, ніби наші життя не скінчені, як біблійні сюжети і вчення. Тому я чекаю того дня, коли колір моєї шкіри не буде диковиною, а наші історії не будуть синонімом злиднів, бо, чесно кажучи, важко говорити про чесноти, борючись з питанням ідентичності. Чому я маю нагадувати, що я також людина? До того, як ДНК довело, що я такий, як ви, ми будували піраміди, якими ви захоплюєтесь. Ми створювали статуї з широкими носами, ми просто творили дійсність. Тому уявіть, як хтось каже, що то були не ви, що той, хто створив ці шедеври, повинен бути світлішим, ніж ви. Але як? Коли ви відкриваєте гробниці, волосся мумії від коренів кучеряве. Правда, якщо ви справді хочете допомогти, перестаньте робити наші школи схожими на в'язниці. Досить планувати кількість в'язниць згідно навичок читання чорношкірих дітей. Оцінки заради оцінок. Дайте чорному хлопцю м'яч і зацініть, як він скаче. Дайте чорному біт, він захопить музичний світ, одягніть на шию ланцюг найкращому з волоцюг, натовп голосує, бо чорний хлопець класно м'ячем пасує. Чорношкірі спантеличені, бо у Форбс їхні хлопці помічені. 5 брехунів на тебе пальцем вказали, тепер чорношкірий за гратами, він цап відбувайло. Його замкнули, одного залишили. Він розлючений, він хоче більшого. Він кричить у все горло, він стихне не скоро, бо він ще пам'ятає, як носив фірмове поло. Але, на жаль, все це більше не так. Він стоїть, дивлячись на свій шлях. Його Бог на нього зовсім не схожий. Та він промовляє: «Боже, ти усіх нас бачиш. Чорний хлопець так б'ється, як Аліна Ринзі. Хоч травмований, він не здається. Та суспільство вирвало крила, щоб до сонця не міг дістати. Тепер ще один чорний помре, та всім буде начхати. Тепер ще одна чорна мати на вулицях плаче, вона молиться тому Богу, що усіх бачить, кажучи: «Боже, чому ти забрав мого сина, в нього було майбутнє?» Але зараз він лише ще один мертвий чорний, усіма забутий. Я звідти, де хлопці виховують хлопців, чоловіків не існує, а матері дуже юні. Тому я молюся за чорних хлопців. Як бачите, той хлопчик з дислексією, що провів половину своїх шкільних років у спецзакладах і корекційних класах, що страждав над письмом англійською мовою, зрештою знайшов свій академічний шлях і, якщо чесно, почав процвітати. І той самий хлопчик зробив це на Бродвеї, вершині гір для письменництва. Бачите, розповідаючи історії і будучи собою, я став тим супергероєм, яким марив у дитинстві. Дякую.